Апеляційний суд відмовився поновлювати арешт будмайданчика Натаїрова. Йдеться про територію занедбаного дитсадка на академіка Глушка 17А. Там планують звести чергову багатоповерхівку з підземним паркінгом. Категорично проти будівництва виступають місцеві мешканці. Неодноразово вони виходили на акції протесту і перекривали дороги. Конфлікт перейшов у судову площину, а на земельну ділянку було накладено арешт. Проте 26 грудня Київський райсуд Одеси його зняв. За інформацією ЗМІ, забудовником виступає скандально відомий підприємець Вадим Альперин.